Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями на базі фізико-математичного факультету СумДПУ відбулася друга у поточному навчальному році науково-методична сесія для викладачів загальноосвітніх шкіл у рамках фестивалю «Актуальні питання фізико-математичної освіти» в контексті концепції «Нова українська школа». Подібні заходи як для старшокласників, так і для їхніх викладачів фахівці фізмату педагогічного університету проводять не перший рік. Зазвичай це час шкільних канікул, коли і у школярів, і у педагогів з'являється час на самовдосконалення. Для одних це майбутнє ЗНО, для інших – державна підсумкова атестація. Цьогорічна весняна сесія тривала 4 дні. День на математиків Сум, день на їхніх колег з області і така ж схема для викладачів фізики. Лектор на математичній частині, кандидат фізико-математичних наук, доцент профільної кафедри фізмату Оксана Одинцова – один з найдосвідченіших фахівців, член журі обласних олімпіад і всеукраїнських турнірів юних математиків. Кому, як не їй, відомі геть усі нюанси, які випливатимуть на зовнішньому незалежному оцінюванні, хто, як не вона, обізнана з основними вимогами щодо підготовки старшокласників до учнівських олімпіад. Основна увага на лекціях, а їх цілих 3 пари за навчальний день, приділяється завданням з математичними параметрами, різноманітним завданням з геометрії тощо. Крім того, зміни у програмах за новими підручниками для 5-10 класів і адаптація усього комплексу знань до сучасних вимог концепції нової української школи згідно європейських стандартів. Судячи з відгуків, участь у фізико-математичному фестивалі як досвідчених педагогів, так і викладачів з так званої нової хвилі вельми корисна. Я безумно благодарна нашему факультету за такие встречи, за такие семинары, потому что это возможность узнать что-то новое, обобщить этот материал, потом передать его своим ученикам в рамках подготовки к ЗНО. Это просто замечательно. На самом деле, такие и наши лекторы сегодня просто молодцы, и Александр Петрович, и Оксана Александровна. Плюс это такая возможность яркая, когда ты можешь снова стать студентом. Я не так давно закончила, и снова возможность окунуться в эту атмосферу. Спасибо огромное нашему университету. Дякую фізико-математичному факультету за можливість отримати новинки у світі математичної освіти. Я працюю понад 20 років вчителем математики, але такі семінари завжди навчають чомусь новому. На фізико-математичному факультеті також працює науково-дослідницька лабораторія, яку очолює доктор педагогічних наук Чашечникова Ольга Серафімівна. Робота в цій лабораторії завжди спонукає мене до дослідницької роботи, працювати з новими математичними дослідженнями, розв'язувати нові математичні задачі. Отже, дякую семінару, що є можливість навчитися чомусь новому. Подібні заходи ми проводимо не перший рік, в яких ми задіяли вчителів міста та області, а також учнів 10-11 класів. Мета таких заходів – залучити якомога більше освітян області до вирішення нагальних проблем школи. Зараз постійно оновлюються підручники, шкільні програми, вимоги до атестації педагогічних працівників, до підвищення їх кваліфікації. Тому ми намагаємось якомога частіше проводити отакі заходи саме для допомоги їм у підвищенні їх кваліфікації. Користуючись нагодою, хочу запросити до участі у 3-й міжнародній конференції ІТМ-2018 усіх освітян міста, вчителів фізики, математики, інформатики, а також області нашої, яка відбудеться у жовтні 2018 року. У четвер, 12 квітня, на базі Навчально-наукового інституту історії та філософії відбувся 2-й відкритий міський турнір юних філософів і релігієзнавців серед старшокласників загальноосвітніх шкіл. Його учасниками стали 10 команд – учні 6-ї, 7-ї, 25-ї, 2 команди з 10-ї школи, збірна 16-ї, 24-ї і 27-ї шкіл обласного центру, гімназія номер 1 і класична гімназія Сум, а також
юні філософи і релігієзнавці з Конотопської школи номер 2. Слід зазначити, що таких дисциплін, як філософія і релігієзнавство, немає у шкільних програмах. А отже, сукупність набутих школярами знань з цих галузей – підсумок їхньої роботи з самоосвідчення. Форма проведення турніру – так звані «мирні бої» в лапках, коли кожна з команд по черзі виступає доповідачем, опонентом, рецензентом, одержуючи завдалі виступи і філософську полеміку за лікові бали. Скажу вам, складність питань, за якими готувалися старшокласники, доволі висока. От, скажімо, глобалізація як тенденція сучасного розвитку людини, поняття справедливості, що може бути її мірилом, проблема істини і правди у сучасному світі, феномен фейку. Завдання на суперфінал, до якого вийдуть 4 кращі команди, ще складніші. Національна ідея у світлі християнського богослов'я. Цінність милосердя, моральна і матеріальна основа. Штучний інтелект, позитив і виклики. Звичайно, жодних шпаргалок. Лише знання предмету і теми філософської полеміки. Блискавична реакція на думки опонентів. Вміння швидко і кваліфіковано робити висновки і узагальнення. Для досвідчених членів журі, серед яких доктори і кандидати історичних і філософських наук, професори і доценти, священнослужителі, завдання визначити кращу команду справа не з легких. Крім того, організаторам турніру філософів і релігієзнавців належить обрати п'ятірку кращих, можливо, з різних команд, яка 24-27 квітня у Чорноморську на Одещині у ранзі збірної Сумщини виступатиме на фінальній частині 4-го за ліком всеукраїнського турніру юних філософів і релігієзнавців. До речі, минулого року область була представлена 3 командами, і усі 3 не стали статистами. 2 других і 3 місце. Сподіваюсь, цьогорічні успіхи сумчан, які готуватимуть у тому числі і викладачі Інституту історії та філософії, будуть не менш вагомими. Ресурсний центр школи педагогіки здоров'я, який діє на базі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, 12 квітня провів для викладачів фізичної культури обласного центру науково-практичний семінар «Трибуна передового досвіду». Усі виступи з трибуни того дня відбувалися у площині сучасних підходів до викладання фізичної культури у закладах освіти у контексті концепції нової української школи. Зараз це дуже модно і абсолютно на часі. Учасниками семінару стали близько 100 практичних вчителів фізичної культури загальноосвітніх шкіл як з обласного центру, так і з районів області, які за традицією завітали на зустріч з фахівцями згаданої кафедри Інституту фізичної культури, аби запозичити передового досвіду і бути у курсі останніх тенденцій складного педагогічного процесу. Першим доповідачем стала старший викладач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, кандидат наук з фізичного виховання та спорту Юлія Дяченко. Вона торкнулася варіативної складової уроку фізичної культури, замислившись разом з учасниками семінару «Це що? Корекція, профілактика чи оздоровлення?» і підкреслила, що не останнє місце тут посідає імпровізаційна складова. Вчитель фізичної культури Шосткінської загальноосвітньої школи номер 7, кандидат педагогічних наук, заслужений вчитель України Людмила Михно поділилася з учасниками семінару неоціненним досвідом участі у конкурсних уроках, надавши як низку практичних рекомендацій, так і зосередивши увагу на типових помилках, яких припускаються її колеги. А потім відбулася своєрідна презентація нового спортивно-оздоровчого проєкту. Змагань з так званого функціонального багатоборства – це симбіоз десятка видів спорту, що дають найбільш гармонійний розвиток. Реалізовувати його на рівні загальноосвітніх шкіл міста взялися директор обласного центру «Спорт для всіх» Роман Жаботинський, керівник регіонального осередку Федерації функціонального багатоборства України Максим Бідоленко і старший тренер спортивного клубу «Бетон» Дмитро Стрижинок. Зверну увагу на те, що, як запевнили організатори, кожна школа, яка делегує для участі у другому турі свою команду, одержить комплект спортивного обладнання. Так що мерщій проводьте квітневі шкільні перші тури, а фінал міських змагань запланований на 12 травня. Всі необхідні документи вже одержані міським управлінням освіти. Якщо дебют на міському рівні буде вдалим, то організатори далі зазіхнуть і на обласний.
Напередодні Дня філолога, який відзначатиметься 25 травня, відбулися міжуніверситетські заходи, участь у яких взяли фахівці Південно-Українського національного педагогічного університету імені Костянтина Ушинського і СУМДПУ імені Макаренка. Зустрічі філологів відбулися за планом угоди про науково-методичну співпрацю між двома вищими навчальними закладами. Обговорення актуальних проблем академічної культури і етики у вищій освіті, стратегії і тактики академічної комунікації, культури наставництва виступили провідні філологи України, зокрема доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри української мови СУМДПУ Олена Семенох. Студенти-іноземці, магістранти двох університетів виклали основні теми власних досліджень у галузі лінгвістики, літературознавства, соціальних комунікацій. А також обговорили план заходів міжнародної науково-практичної конференції здобувачів вищої освіти і молодих вчених «Академічна культура дослідника в освітньому просторі», яка запланована на 17 травня на базі Сумського педагогічного університету. Викладач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Марина Кісліцина взяла участь у всеукраїнській науково-практичній конференції «Освіта дітей з ментальними порушеннями. Права і проблеми», яка наприкінці березня відбулася в Києві. На конференції були обговорені проблеми психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми проблемами у закладах середньої та дошкільної освіти, рекомендації щодо їх вирішення. Учасники конференції ініціювали внесення змін до законодавства України щодо участі у навчально-виховному процесі особистого асистента дитини з особливими освітніми проблемами. Всеукраїнський фестиваль «Писанковий Всесвіт» відбувся напередодні Великодня у конгрес-центрі СУМДУ, і участь у ньому взяли студенти Навчально-наукового інституту культури та мистецтв Педагогічного університету. Студентки Анжеліка Харченко, Олена Яковенко, Анна Бойченко і Юлія Холіна під керівництвом заслуженого майстра народної творчості України Ольги Гулей провели майстер-клас декорування яєць восковою технікою. Крім того, кращі писанкові композиції студентів СУМДПУ стали окрасою виставки творів декоративно-прикладного мистецтва, на якій експонувалися ледь не 600 писанок. Понад 300 відвідувачів виставки мали можливість долучитися до освоєння техніки декорування за старовинною традицією українського воскового розпису яєць на Великдень. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про успіх одного з випускників СУМДПУ на престижних міжнародних змаганнях. Біатлоніст Руслан Ткаленко відзначився двома нагородами Чемпіонату світу з лижних видів спорту серед військовослужбовців, який завершився в австрійському Хохфільцені. Спринт він завершив восьмим, програвши 1:02 одному з господарів чемпіонату Бендяміну Вегеру. А у командному заліку спринтерських перегонів і гонці патрулів здобув бронзові нагороди у складі української команди. Отже, черговий випуск програми «СУМДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!